Так, доброго дня, шановні українські аграрії. Ми зараз продовжуємо гібрид Simplex від компанії DSV. Зараз перевіримо на рахунок дуплистості і перевіримо на рахунок взагалі, що це таке мікродобриво Live Biochem. Гівно, не гівно, хороше, погане, дороге, дешеве. Я вам казав, перша ознака – це перевірка вартості діючої речовини. Берете вартість препарата, ділите на кількість грам, яка заявляється, і отримуємо вартість грама, кілограма, літри. Вартість грама, кілограма у грошах. Тому що, а далі перевіряємо якість, обов'язково в лабораторії, тому що багато всі розповідають, що кажуть, що в лабораторіях не треба перевіряти, або взагалі все нормально, воно все таке однакове. Нічого собі подібного і не буває. Так, тепер ми вже на ріпаку від компанії DSV. Ви бачите, зараз ми тут теж ріпацюра такий, ну принаймні як трава. У мене сьогодні помічника немає, так що буду намагатися вам показати все. Зараз секунду переключусь.